Тернопільська екс-патрульна, яку звільнили з роботи за перебування у стані наркотичного сп'яніння, вимагає поновлення на службі. А сам наказ про своє звільнення вважає протиправним. Саме так звучить суть її позову до Нацполіції. Перше засідання у цій справі сьогодні відбулося у Тернопільському окружному адмінсуді. Адвокат позивачки не заперечує існування документів, які підтверджують факт перебування патрульної під дією наркотиків. Однак і юрист, і екс-коп вважають, що дисциплінарне стягнення за це у вигляді звільнення незаконне. Слухайте резонансну справу продовжать у суді в п'ятницю 2 вересня.